Сперечалися, сварилися, а потім побилися. Так у Луцьку, в одному з багатоквартирних будинків, місцеві мешканці вже довгий час з'ясовують між собою стосунки. Під час чергової сварки діло дійшло до бійки. Подробиці далі у сюжеті. Між сусідами в одній з багатоповерхівок у Луцьку все ніяк не вщухають чвари. Так сусід бідкався на неприємні запахи, які доносилися з сусідньої квартири, прямо йому в помешкання. Мовляв, люди приходять пізно ввечері з роботи та починають готувати вечерю. До того ж, як каже чоловік, неодноразово робив зауваження молодим людям через те, що останні шумно себе поводять. Так, черговий раз після словесного конфлікту усе перейшло до рукоприкладства. На лаві підсудних той самий чоловік, який бідкався на мешканців сусідніх квартир. Розповідає, набридло кожного разу ходити та просити відчиняти двері у під'їзд, щоб неприємний запах йшов туди, а не йому у помешкання. Тож, недовго думаючи, чоловік зняв двері з завіс до спільного коридору та пішов додому. Сусіди приходять з роботи в 10:30 вечора, в 11:30, двох-трьох приходять з роботи, до них ще підключаються сусіди і бігають по коридорі як коні. Я намагався якось втихомирити їх словами морально, не доходить нічого. Мало того, в нас загальний коридорчик на 3 квартири. Вони готують їсти і включають витяжку з своєї кухні в цей наш загальний коридорчик. Весь цей запах йде до мене до хати. Я просив них відкривати двері на під'їзд, щоб дим трошки туди виходив, не тільки в наш коридорчик. Вони того не роблять, я ці двері просто зняв завісів, поставив збоку. Прийшовши з роботи, сусіди обвинуваченого почали з'ясовувати, хто ж зняв двері та у чому причина. Так почався черговий конфлікт. У ході сварки обвинувачений, взявши металеву трубу, почав бити нею сусідів. Вже вийшла на коридор, тоді коли вже Сергій, Іван і Ірина були біля тих, де зняті двері. Що я бачила, це бачила, що Сергій, ну, приїхав до Ірини, але Іван став в руку, щоб не бився ніхто. Як розповідає сам обвинувачений, під час конфлікту побачив, що діло йде до бійки, та пішов додому. Проте сусідка взялась за ручку його дверей та заважала їх закрити. Тож чоловік, недовго думаючи, взяв перше, що попало під руку. Прийшла сусідка з 51-ї квартири своїм братом з'ясовувати обставини, як це так я міг собі таке дозволити двері зняти. Я вийшов на коридорчик до тих дверей, до них конфлікт назрівав. Там поштурхались друг друга, але ніхто нікому морди не бив, нічого, все нормально. Я хотів іти додому, бо я чув, що конфлікт назріває. Вони не дали мені до себе зайти, дали зайти, але не дали двері закрити до себе додому. Вони йшли до мене до хати. У мене стояла така от коротенька трубка вдома на порозі, не знаю, звідки вона там взялась взагалі. Я нею оборонявся, все. Потерпілий, в свою чергу, до суду так і не з'явився. То не виходить бути присутнім, то через технічні проблеми не виходить на зв'язок. Третє засідання потерпілий не з'являється. А як тоді під час конфлікту, він до мене 2 рази заходив, щоб я вийшов на коридорчик. Як так? Не може знайти часу? Так засідання відклали для допиту самого потерпілого. Тож поки доля обвинуваченого залишається невідомою. Анна Рарух, Неля Прокопчук. Для новин на часі.